Четверо загинули, 31 людина поранена. Це наслідки ракетного удару армії-агресора по Дніпру. Окупанти вдарили по об'єктах інфраструктури, зупинці громадського транспорту та житловому кварталу. Тероризували людей підло із самого ранку, у той час як містяни їхали на роботу. Поцілили в декількох метрах від багатоповерхівок. У людей вибиті шибки, тріщини по стінах квартир, а поруч на дорозі вирвав декілька метрів. Як оговтуються люди після рашистських прильотів, наша Ольга Величко розкаже. Ранком понеділка кілька вибухів пролунали в одному із житлових кварталів Дніпра. Якраз це навпроти мого вікна, я це все бачила. Такі іскри, взрив такий огромний був. Це сталося майже о 9:00. Люди якраз їхали на роботу. На зупинці дехто чекав на громадський транспорт. Поруч привалена деревом автівка пана Олександра. Чоловік каже, 5 хвилин, як припаркувався. Працює поруч. Пішов на роботу і почув вибух. Все содрогнулося, ну, пиль просто, взагалі нічого не видно було. Нахер мені та машина? Люди живі і нормально. На дорозі ось така вирва. Поруч понівечений автобус. Він опинився в епіцентрі вибуху. В салоні повилітали вікна, потрощений каркас. На щастя, і водій, і пасажири не постраждали. Натомість постраждала багатоповерхівка поруч. Громкі зриви, це що дом зросло, блін. Штукатурка тупо приходжує абсолютно. А так цілий. А в сусідів повилітали всі вікна. Від першого і до останнього поверху у людей вилетіли шибки. Нам треба йти на роботу, як звичайно. Слышу прильот один, туди був. Швидко на пол, на жену лег, укрився одеялами і лежали на другий прильот, і все як в вогні. Все повилітало, стекла повилітали. Ну, це ужас, ну, це тероризм російський. Всі вікна побиті. Ми ночували в іншому місті, слава Богу. Живих би не залишились, бо там прямо під вікном знаходиться диван. З острахом у квартиру заходять Юрій та Світлана. На момент вибуху подружжя вдома не було. Заходьте. Вікна цілі. Кажуть, нещодавно засклили балкон. На щастя, відбулися переляком. Я смотрю по цій стороні, у кого поставили стеклопакети, ті і живі. Може диво, да. Може Бог береже. Да, навіть, да. Вона туди все пішла. А от сусідам Юрія та Світлани пощастило менше. Я на балконі була, я не поняла, мене як оглушило. Потім смотрю, дим іде. Я сюди зайшла, і другий взрив. Жінка ще й досі не може оговтатися і дивом, каже, вціліла від уламків скла. Я спугалася, чесно, вибіжала сюди, накрилася отак от і стояла, і все. Поки шок не пройшов. Із квартир люди виносять пошкоджене майно. Благодаря отримали, що ще треба купити. Будемо скотчем заліпляти, будемо дулі гнути матюки. Біля під'їзду уламки розбитих вікон підмітає пані Ірина. Жінка каже, їхня квартира на першому поверсі дивом не постраждала. Вціліли і вікна. Тож сама вийшла допомагати сусідам розгрібати наслідки руського міра. От моя мама, ми вдвоєм. Що чули? Як це все було? Розкажи. Ми чули. Вона говорить, на пол, говорить, валяйся. Тамарі Андріївні 82. Жінка маленькою дівчинкою бачила жахіття Другої світової та каже те, що творили фашисти, квіточки у порівнянні з рашистами. Родина вже двічі переселенець. До Дніпра втікали з Торецька, що на Донеччині, та росіяни дістали їх і тут. Я йшла до тої війни, я з 40-го року до тої війни. 8 років у нас війна, у нас на Донбасі, 8 років. Якої може бути? Злості і не знаю чого. У нас всі хати, де ми жили, от, ну, залишилися всі цілі. Як це було, так і залишилося. Ну, а тут що? Разве це люди? Ну, їх людьми не можна назвати. У Дніпрі від російського терору постраждала 31 людина. Четверо загинули, повідомляють в обласній військовій адміністрації. 10 поранених в лікарні, у них травми різної тяжкості. Решта лікуються вдома. Ураження голови, головного мозку, грудної клітини, черевної порожнини, перелами кінцівок. І тому всі вони госпіталізовані. Тим часом люди розбирають руїни, лагодять розтрощене житло, вставляють вікна. І вірять, що життя обов'язково переможе смерть. Давай!
Ольга Величко, Олег Родіонов, Open News, телеканал «Відкритий».